В Івано-Франківську стартував набір в патрульну поліцію. Вже зранку біля приміщення драмтеатру, де розгорнули пункт прийому документів, ажіотаж. Місту потрібно 200 патрульних, але лише за першу годину роботи принесли 150 заяв. Чому так багато охочих? Докладніше наші франківські колеги. Любомиру 22, нещодавно закінчив виш. Вивчився на інженера, але тепер хоче служити в патрульній поліції. Подивився, як відбувався набір в Києві, в Одесі, в Львові, що там щось змінюється. І вирішив щось міняти Івано-Франківську. І того прийшов. Надіюсь, пройду. Оксана – бізнес-вумен із 5-річним стажем і теж прагне змін. По своїй, скажімо, специфіці роботи бачу всі негаразди, всі безпорядки, що творяться в нас. І тому, в принципі, було давно бажання щось змінити, і тепер є така можливість. Сильна мотивація і прагнення до змін – серед основних критеріїв для тих, хто хоче стати поліцейським, каже один із кадрових інспекторів Івано-Франківської міліції. Вони повинні бути зорієнтовані на службу органів внутрішніх справ і прагнути до якісно нових змін. Вони повинні володіти необхідною фізичною підготовкою, щоб могли затримувати злочинців, нести службу в будь-яких погодних умовах, в будь-якій місцевості, а також там, де це вимагають інтереси держави. Столичні поліцейські, які приїхали у Івано-Франківськ презентувати свою службу, розповідають, за 2 місяці нелегкої роботи таки зуміли здобути довіру людей. У нас є велика мотивація – це ті люди, які нас підтримують. Тому з їхньою поміччю вони нам навіть допомагають в деяких випадках. Тобто ми знаємо, для кого ми працюємо, у нас є мотивація і підтримка від людей. Зміни у всій структурі Міністерства внутрішніх справ будуть відчутні вже до кінця року, пообіцяв міністр Арсен Аваков. І ще до кінця року ви побачите, крім патрульних поліцейських, нових участкових поліцейських, у нас з'являться изменения во всех структурах. То есть мы предложим новую структуру полиции, основой которой будет сервис. То есть защита и сервис. Это будет и корпус оперативно-раптовой дії, спецназ. Это будет новый криминальный блок. Это будет новая милиция охраны. Це будуть нові участкові і, безусловно, нові структури райвідділів. Відбиратимуть нових патрульних в Івано-Франківську до 18 жовтня. До роботи вони стануть після 2-місячного навчання. Вікторія Назарова, Іларіон Павленко, Сергій Попович. Новини на Першому.